цікаво трошки, поки я буду говорити, може підійде Володя Тихий, який є режисером фільму, який ви побачите. Казав, що буде. Я хочу привітатися з вами ще раз, бо знову бачу такі обличчя приємні, такі очі, які я завжди бачу і завжди дивуюсь цим очам. Дуже дякую. Щось такого цікавого розповісти. Ви знаєте, дивовижні речі відбуваються з тим Гунзиком. Чесно кажучи, він же мені... Трошки я від нього втомилась, тому що є інші книжки. Ви бачили, може, тут вже і нові, і після Гунзика вже є інші фільми. Але, ви знаєте, мені... Одна людина розумна сказала, ти дуже розумно назвала цю книжку «Гунзик», тому що в східній філософії, я не перевіряла це, але людина була фахова, розумна, каже, це дуже магічний предмет в японській філософії чомусь, бо це такий предмет, те, що я думала, пишучи цю книжку, це така дрібничка, без якої можна, не можна обійтися. Тобто, коли немає Гунзика, відчуваєш дискомфорт страшний. От, і його можна загубити і ніколи-ніколи потім не знайти. І той маленький Гунзик буде лежати в метро, в автобусі, на смітнику, і людина не знайде його ніколи. Тобто, от, ідея цієї книжки така, якщо говорити про книжку. Але мені цікавіше було б говорити про цю магію цього Гунзика і про кіно, яке ви подивитесь. Бо книжка існує, вона є в книгарнях, її прочитали. А фільм, як мені здається, може продюсери краще скажуть, він двічі в Україні пройшов, десь приблизно так. І, по-моєму, рази чотири вже пройшов в Росії, на жаль. І фільму немає. Я маю на увазі, що глядачі його не можуть побачити. От. І дуже приємно, що така акція, коли ну, дійсно можна побачити фільм і порівняти там, з книжкою. Єдине, що мені цікаво, що книжка і фільм дуже відрізняються. Це не є екранізацією. От. Ну, я про це не буду говорити, а скажу, може, про більш цікаві речі. А, ну, о. Бо я люблю жестикулювати. От з цього маленького Гунзика, власне, от дивовижні речі, почалося в мене все. Почалося кіно. Це був перший фільм, який от, продюсером є Юлія Чернявська, Олег Щербіна. Другий фільм, так само з ними і по книзі виданій в «Норі друк», вона теж тут продається, «Зів'явлі квіти викидаються», чотирисерійний фільм, який називається «Осінні квіти». Ну, він трошки краще, мені здається, іде, але може теж один чи двічі в Україні його показували, а потім в Ізраїлі його дивились, в Білорусі, ще десь він мандрує. І теж, на жаль, наш український глядач ну, не може подивитися ці фільми. Ну, от, магічні речі з цією книжкою відбулися, ну, це перший такий Гунзик, він покотився, чомусь першим. Покотився за кордон зараз, в англомовний світ. Дивовижні речі теж хочеться розповісти, і, може, краще розкаже Юля, там підтримає мене. Хто читав книжку, ви знаєте, мабуть, що там дуже, я дуже люблю Чорногорію. І в мене там дія відбувається в чорногірському містечку Барі. Там чоловік шукає жінку. От. І саме в цьому місті, Чорногорії, от, цей фільм, сценарій отримав найкращий сценарій. Саме в Чорногорії. І я потім повірила в абсолютно такі дива. І ще одне диво, про яке пов'язане саме з фільмом, не з книжкою. Ще ви, мабуть, не знаєте, але завжди, якщо річ якась магічна така для мене, вона породжує якісь історії, вона тягне за собою якісь історії. І от коли я писала сценарій, ви зрозумієте, що це не є, знову ж повторю, екранізація, тому багато чого ми б додумували, там, придумували інше, бо там одна сюжетна лінія в фільмі.
Так от в фільмі є таке, коли я писала сценарій, я придумала, фільм знімався під Житомиром. Ви побачите, які там дивовижно красиві місця. 2 години від Києва, і ви побачите, по-перше, операторська робота дуже хороша, дуже ціную оператор, який працював над цим фільмом. А ця дія відбувається в Карпатах, але щоб далеко не їздити, під Житомиром. І ось в сценарії я придумала таку скелю, яка називається скеля прощення. І от коли дівчинка, ви це побачите, я зараз поясню, до чого я веду. Дівчинка, коли біжить на цю скелю, вона думає, що це скеля прощань. І вона біжить, ну, може попрощатися з коханим і своїм життям, то бабці її зупиняє і каже, це не скеля прощання, це скеля прощення. Ми сюди ще з своїм чоловіком приходили, тут до Бога ближче, тут гарно, ну, розумієте, одне одного, і Бог тебе там чує. От такий епізод, ви його побачите. Роки з півтора тому на автограф-сесії до мене підходить на Петрівці, як книгарня читаю, яка така, в мене там автограф-сесія, зустріч з читачами, і приходить молода пара з велетенським букетом квітів. І каже, ви знаєте, от саме щодо фільму, а не до книги, бо в книзі немає цієї скелі, я ж шкодую, треба її туди якось дописати. Нова редакція. І вони підходять і кажуть, ви знаєте, ви нам допомогли одружитися. І дарують мені ці квіти. Я кажу, тобто як? Я вас не знаю. Вони кажуть, ми з Житомира. І хлопець розповідає, ми збиралися одружуватись і посварилися. А потім в серпні пройшов по один плюс один цей фільм, і ми пізнали свої житомирські місця. І ви знаєте, там скеля така прощення. Ми туди пішли. Я каже, подзвонив і повів свою кохану, з якою вже ми посварилися. Я повів її на ту скелю. І ми там помирилися. І дарують мені ці квіти, от дуже вам вдячні. І я не можу їм пояснити, що це моя вигадка, що це я назвала так цю скелю. І потім, коли ми неодноразово вже з видавцями були в Житомирі, то люди підходять і кажуть, ви знаєте, в нас в Житомирі є скеля, і ми туди їздимо, закохані, починають от на те місце їздити. Тобто цей фільм породив от таку легенду. Я цим страшенно пишаюсь, тому що от є... автор такої легенди, такої скелі. Я б хотіла, може, хто буде в Житомирі, це під Денишами, здається, це Тетерів, красива ріка. Дуже впізнавана ця скеля, і от вона, я її назвала скелею прощення, куди тепер їздять закохані. От. Ну, це така цікава історія. Я не хотіла перебирати дуже час, але ще розповім, якщо ви додивитесь кіно, будете сидіти, дивитися. Я з дитинства дуже мріяла зніматися в кіно. У мене є, хто купив тут книжку «Граф Пацюрки», там є оповідання моє дитяче. Коли мені було 5 років, я жила в Донецьку і ходила вулицями, і я страшенно мріяла, що до мене підійде режисер, а тоді ходили легенди такі, що режисери хапають дітей прямо на вулиці і ведуть зніматися в кіно. От. А в мене такі розпатлані коси були, я така вулична дівчинка бігала, і я намагалась подалі від будинку відійти, бо там ходять режисери безпритульні, які шукають собі зірку для фільму. І от я чекала десь років з 5, ну може до 11, поки були ще ці ілюзії, може більше, цього запитання дівчинка, хоче зніматися в кіно? І от хто буде читати це оповідання, я знала, що не одразу відповім. Мені треба буде, от зараз я теж так притримуюсь того правила, мені треба буде сказати, я подумаю, і очі так опустити, а потім піднімати, от як в індійських фільмах красуні. І режисер мені запропонує роль. Головну. Про минуло страшно сказати, більше 30 років. 2008 рік, по-моєму, це фільм «Гудзик». І тут мені телефонує ввечері напередодні зйомок в галереї, ви це теж побачите, телефонує цей хуліган, якого зараз немає, Володя Тихий, і питає, Ірин, ти хочеш знятися в кіно?
І це таке, в мене був шок. Я 35 років того чекала, коли мене воно вже мені якось ну, цікаво. Але от таке запитання надійшло з того минулого часу. Я сказала, що мені для того треба робити? Він каже, і що я буду грати? Я сценарій себе не писала. Він каже, ти будеш грати хазяйку галереї картинної і треба вечірню сукню. У мене не було вечірньої сукні, я побігла ввечері. Це була історія, як я в якомусь бутіку, в метро, в квадраті, жінка на мене приміряла ці сукні, я їй кажу, в мене завтра зйомка. Це настільки було приємно. От, і вона, і жодна сукня на мене не підходила. А, я не казала їй, що в мене зйомка, я кажу, що мені треба сукню. А потім я сказала, знаєте, ну не підходить, це або таке, з кріналінами, щось. І вона каже, ви знаєте, вчора, а вже магазин зачиняється, і завтра зйомка, все, я залишаю без сукні. І тоді вона каже, знаєте, вчора приходила пара, одна чоловік і жінка, вони залишили задаток якийсь, але от не прийшли сьогодні, бо обіцяли прийти, може вранці прийдуть. Якщо вам для кіно, вона полізла в шафу і дістала мені оцю сукню, яку може помітити, бо вона там одну хвилинку там все це йде. І вона була більш-менш пристойна, мені сподобалось. Шалені гроші коштували, але в кіно, Боже, мрія здійснюється. Я взяла цю сукню, в день я поїхала на зйомки, я їхала в таксі, підсмикнувши цю сукню, там десь під пахви. Ну, от, приїжджаю, дивлюсь, в галереї бігаю, от вас, по-моєму, тоді не було. Ну, продюсери, вони не мають весь час там сидіти, бачити, дивитися, контролювати. Бачу, по галереї бігає маленька чорна свинка, піклі в'єтнамська, на червоному повідку, а в мене червоний шалик. І Володя каже, значить, дивись, таке, я вже актриса, тут, значить, ти будеш, мерседес підігнали під галерею, ти будеш виходити з мерседесу цією свинкою. А я кажу, а чому свинку? Ну, зараз так модно, ти така крута от, хазяйка галереї. Добре, я тоді, а свинка бігає по галереї між картинами і її всі годують. Чіпсами, там, всякими зернятками. І за цією, вона дуже ну, така симпатична, маленька. За нею бігає прибиральниця, яка свариться страшенно. І весь час, це після того, як її люди нагодують, я до цієї свинки. Мені навіть це стало цікавіше, ніж кіно. Я до хазяйки кажу, а як звати? Що це за свинка? Вона каже, це Федір. Звуть свинку Федір. А я кажу, а як вас знайшли? А вона каже, а хлопці на організатори зйомок на птічці в Києві, на Горіниці, мене знайшли, щоб я, значить, ну, сказала, щоб я привезла на зйомку. І ви знаєте, а я кажу, а, ну навіщо? А вона верещить, бігає, хазяйка за нею бігає. Кажу, це ж така вам мрока. А вона каже, ви знаєте, я подумала, якщо Федір зніметься в кіно, то його швидше куплять на ринку. Чому? Каже, в мене дві вівчарки, і от він же набирає вагу, цей Федір, і вони дуже так дивляться про те. То каже, може швидше купити. Ну добре, я тоді думаю, ну постараюся, щоб швидше Федора цього купили. Починається зйомка, виставляється світло, вже темно, а приїхали там години в 4, зйомка в 7. Бо кіно це такий шалений безлад, який я обожнюю. Це не, ну, воно так якось невідомо, хто чим займається, все крутиться, все виставляється світло, люди там на вулиці стоять. І от я запхав мене Володя цей мерседес і каже, і свинку я затягнула собою. Він каже, виходь. Мотор, камера, і тут я німію і розумію, що я не хочу бути актрисою, але треба робити. Купа людей, освітлення. Я витягаю цього Федіра, він тягне мене в один бік, я йду в другий, він верещить так, що почали люди виглядати з балконів, бо це якраз центр міста неподалік. От. Зрештою він каже, знаєш, забирати цього Федіра, ти просто з повідком будеш, ну ніби то будеш його вести. От, ну що залишилось в кіно? Це одна хвилинка мого проходу. Якщо ви будете бачити, в мене навіть для своїх друзів є загадка. Хто мене там впізнає, тому приз буде.
Я без всякого Федора, хоча хазяйка Федора була, звичайно, розчарована, мабуть. Разів 10 чи може до 12-ї ночі було там 20 дублів тільки однієї моєї проходки. Нічого я там не робила, але я зрозуміла, що це питання, дівчинко, ти хочеш зніматися в кіно, тому слава тобі, Господи, що не зустрівся мене режисер, і зрозуміла, що це страшна робота акторська, і я, мабуть, її б не потягнула. Тобто це така історія, я розповідаю, тому що ви побачите цей дуже швидкий, одну хвилинку, менше хвилини, ця проходка, яку знімали 5 годин. От, так що це теж цікаво. Ну і те, що, скажімо, в цьому фільмі ви побачите, от його знімали в будинку кіно. В кав'ярні, внизу, в холі. От, так що теж може бути цікаво пізнати ті місця, де ми зараз знаходимося. Ну, цікаво, може ще багато чого розповісти. Але, мабуть, вже ми так думали, що може глядачі і читачі висловляться. Але перед тим я думаю, сказала Юлія Черновська, була Щербіна, це продюсери. Ну, вже, знаєте, ми так зустрілися сьогодні, кажу, ну що, знову Гудзик. Я дуже вдячна за те, що вони звернули увагу на українські книжки, не тільки на мої. Вони, це дуже рідкісне явище, тому що, в принципі, продюсери, ну, не дуже зараз звертають, не зараз, зараз і може більше. Але от, чомусь Юля прочитала цю книжку. Вона захотіла екранізувати дві книжки. От «Зів'ялі квіти викидають» і «Гудзик». З цього все почалося. І, власне, теж дуже закінчую вже. Мабуть, це було так, може інакше, але з мого боку це так. Мабуть, Юля прочитала книжку. Я сиджу на роботі, за комп'ютером, працюю в журналі «Караван історії Україна». Ні про що таке не думаю, і лунає дзвінок від, я вже не пам'ятаю, хто дзвонив, чи ви, чи може редактор, і, ну, мабуть, ви. І мені пропонують зустрітися, і питає Юля, чи ви змогли б написати сценарій до вашої книги. Ну, ділова пропозиція до автора. Зізнаю чесно, я до того ніколи, я кіно обожнюю, але сценарій я не писала, як це робити, не знаю. Але я їй кажу, звісно, можу. І от у нас залишається 2 години до зустрічі, важливо, з продюсером, кіно, нарешті. Минуло там 35 років, коли я хоч трошки наблизилась до цього. Я починаю шалено на комп'ютері шукати, як пишете сценарій, що таке експозиція, що таке головні герої, як вони говорять, як стовпчик треба писати. Я за 2 години це все вивчаю. І от на цю пропозицію я дуже рада, що... Ну, так все в нас склалося, що цей фільм існує, існує ще фільм «Осінні квіти», ну і зараз вже в мене 7 фільмів, зараз Олесь Санін знімає, я ж не була на майданчику, але дуже важливий для мене фільм, він називається «Поводир», це серйозний повнометражний фільм, так, ну це теж серйозний, я маю на увазі такий, ну він хоче його на Оскар, ну Санін є Санін. От, і зараз я теж працюю над серйозним дуже проєктом, повнометражним, ну те, що я мріяла, все почалося от з такого маленького гудзика. І ще одна дивовижа, я коли тоді от мені позвонили і сказали, що можете написати сценарій, я почала це вивчати, а тепер я викладаю в університеті Карпенка-Карого сценарну майстерність. Так що доля може бути дивовижною і незламною. Дякую.